Ну, даже примерно понятно, где идет Владимир Зеленский. Вот. По будинках видно. Да. Вот. Ну и он бодрый такой, довольный, и особенно говорит о рынке земли, не о том, что референдум будет и так далее. А у меня вопрос такой, ну если рынок земли, то он для всех рынок. Если рынок земли, и понятно, что, ну мне, по крайней мере, понятно по соцопросам, понятно, что то есть она же страшилка такая, чужаку там ничего не отдадим, ни пяди земли своей, да, это же такая вещь. То в итоге що получится з цього закону о землі, як ви вважаєте? Дане звернення абсолютно ніякого відношення не має до ринку землі. Чому? Використано прекрасний інструмент задурення людей. Будь-яка динаміка, тим більше нинішня динаміка така в лайт-телевізійній формі, вона сама по собі впливає на людину. Не має значення, про що він говорить. Має значення рейтинг. І це вже буде подобатися, тому що це якби спосіб спілкування. Те, що він зараз сказав, от показати це відео і запитати, про що він говорив. Я вас запевняю, з 10, хто буде слухати, ніхто не згадає, про що говорив президент. Ні про ринок землі, ні про референдум.